залі. У нас є в залі представники всіх груп. І це і жителі мікрорайону, це і наші батьки, і депутати міської районної ради, представники громадських організацій, вчителі, працівники школи. Тому я думаю, що збори є повноправними і ми можемо їх розпочати. Звітування директора щорічно проводиться згідно нормативної бази. Шановні колеги, якщо говорити про школу і про ту роботу, яка проводиться в школі, як директором школи, керівником, вчителями, батьками, громадськістю, можна говорити дуже довго, можна говорити дуже багато, для цього треба багато часу. Я постараюся вкластися в ті хвилини, які мені дали. Причому я свій виступ поділю на дві частинки. Перша частинка – це презентація, така теоретична частинка, я дуже бігло, швиденько розповім. А друга частинка – це відеофільм. Відеофільм – це свіжий погляд кременчуцьких ЗМІ. ЗМІ – це візит Полтава про нашу школу протягом 2014-2015 років. Десь отак по 20 хвилин. Я думаю, що ви проголосували за регламент, зі мною погоджуєтесь. І так, наша школа Кременчуцька загальноосвітня отримала в жовтні місяці сертифікат як громадське і створені умови для варіативності навчання та вживаються заходи щодо впровадження інноваційних педагогічних технологій у навчальний процес. Видано предмети основи веб-дизайну, обирає професію, креслення, історія Полтавщини, я клієнт банку, медіакультура, запроваджений предмет, курс за вибором, видані профілі, технологічний в 10 класі, випускний був профіль український. Яна Миколаївна, яка подарувала дітям свого класу, 6-го Б-класу, портрет Шевченка, рушник, гімн України, вишиті бісером. І ці речі знаходяться в даному класі. Ви подивилися, як діти 6-го Б-класу з трепетом відносяться до таких подарунків. Тому я щиро дякую Яні Миколаївні, якщо вона присутня. І присутня, да? Я не міг цього не сказати. І Пилипчук Роману Васильовичу, який також там зробив підставку таку солідну для прапора. Я хочу також подякувати Алексенку Руслану Анатолійовичу, Алексенку Олені Валеріївні, які подарували цього ж класу, дітям цього класу, державний прапор України. І це все знаходиться, ці подарунки. Залишилися до виступу, тому ми надаємо їм слово. А ще хто хоче виступити, будь ласка, заявляйте про себе. І так ми слово надаємо депутату міської ради Шайнозі Володимиру Івановичу. До 3 хвилин виступи, будь ласка, піднімайтеся на сцену, до мікрофону. Якщо утеплять цю школу, утеплять будинки, ми просто будемо менше платити за ту теплоенергію і за газ, який ми платимо зараз, такі, я не знаю, астрономічні суми будуть рости. Це один із напрямків роботи. І зараз будемо, як це було не важко, ми будемо все робити, щоб школу закінчити утепленням, покрасити красиво, вікна замінити. І щоб школа стала окрасою нашого мікрорайону. Я дякую всім вчителям, керівництву школи, учням, батькам, які прикладають максимум зусиль, щоб діти навчались в комфортних умовах, росли гідними патріотами нашої країни. Дякую вам всім. Зараз ми надаємо слово випускнику нашої школи Олені Тварі Олександру, який і зробив ось таку велику справу для наших дітей. Добрий вечір. Я хотів би сказати наступне. Мабуть, в кожному з нас ми є відображенням того, що в нас вклали вчителі. Колись я виграв міську олімпіаду з труда, з праці. Можливо, це було також якимось натхненням. Колись я виграв Малу академію наук. Тобто, розумію, мені здається так, що чим більше в дитину в кожну вкладає вчитель, тим більше, мабуть, і дитина хоче допомогти в майбутньому, коли вона виростає. Це робиться в першу чергу для того, бо я пам'ятаю себе в цій школі і, на жаль, пам'ятаю, коли я також мерз. Тобто гарячі батареї, але школа холодна, тому що бетон. Це зрозуміло. Тобто його треба утеплити. Тобто чим швидше це зробиться, звісно, і буде тепліше в школі, і економія буде для школи, бо, звісно, якщо тричі вже піднялись, тобто якщо в містах ще якось, от в селах є вже така тенденція, якщо не перевели на котельню, наприклад, на твердопаливну, то школу майже закривають, тому що вона дуже нерентабельна.
Тобто це треба робити. Це треба і утепляти також труби біля школи, але це котельня повинна робити. Бо бомжі ті ж самі, вони гріються, вони зривають цю обмотку і там гріються, на гарячих трубах. А все за все це платимо ми, мешканці цього мікрорайону. І платить школа, збільшені видатки, тобто і потім... Бо у нас один із хлопців, який утепляв, він в АТО і він контужений, тобто від нього вже допомога, ну, тобто реабілітацію мінімум на півроку. Тобто, ну, з нашої сторони вже навіть ті хлопці, які допомагали, ми втрьох робили, то ну, вже не так. Тобто, бачите, є певні зміни, так хлопця призвали ще в серпні минулого року. І ось місяць тому його контузило. Тобто, ну, тобто війна справді йде війна. Усе, дякую. Я хочу надати слово людині, яка цього року стала нам дуже близькою, майже рідною, за допомогою якої ми навчаємо наших дітей і виховуємо в них патріотичний дух. Хорнацький Сергій Юрійович, папа нашої учениці, волонтер і наш добрий друг. Так красиво говорити, як два перших виступаючих. Я не знаю. Олексію Васильовичу дуже велике спасибі за те, що дійсно дитина приходить додому і каже: «Папа, кай, купи мені вишиванку». Якого що таке? Ну от у нас в школі от всі ходять в вишиванках, мені так хочеться. Тобто, да, патріотизм дуже великий підняв Олексій Васильович. За це йому дуже велике спасибі і педагогічному колективу дуже велике спасибі за те, що учиться. Слов Олексія Васильовича, що поміняли в столові працівників. По сьогоднішньому дню моя дитина таки прийшла додому, на перше слово: «Папа, у нас в школі так класно накормили, отакі давали нам і огурці, і те, і все, то й здав, дійсно». Ви точно вірите. І насчет того, що ви в школі вашої, він нас 3 дні дзвонив назад, привіт вам передавав великий. Благодарю вас за те, що дійсно помощь школа дуже велику зробила, вклад в нашого директора школи і педагогічного колективу. Вважаю роботу виповнену на 12. Дякую. Григорівна Устова, керівник громадської організації «Просвіта». Марія Григорівна, сама скажу. Доброго вечора, шановні друзі. Я думаю, що друзі ми тут усі, бо така школа, як 16, це не може бути не об'єднати нас з усіх, щоб ми були друзями. Я можу перефразувати, ну, кажуть, голова портиться, чи та риба портиться з голови. А в нас навпаки, усе із голови тільки процвітає. І ви знаєте, коли ми прийшли, коли нас запросили просвіту до школи, я так була вражена, що тут усе можна було побачити, оцю Україну. І коли де я виступаю після ну, в других школах, у училищах, я завжди ставлю за взірець 16-ту школу. Кажу, це вже європейська, українська. Плідно, просвіта співпрацює з Кременчуцькою ЗОШ номер 16, директор Олексій Васильович Довбня. У школі поряд з українською символіка Євросоюзу виготовлені прапори кожної країни-учасниці, повідомлено їхню історію і час вступу. Це особливо для мене також було враження. От ви дивилися фільм, де діти плели сітки і макет солдата. Коли ми тоді були, якраз діти це виготовляли, нас повели на екскурсію подивитися. Я була також вражена, що от такі маленькі діти. Ну, звичайно, це все залежить і від вчителів. Якби не вчителі не запалили їх, то цього вже не було. От, і оце я пропагую про вашу школу кругом. Пішла я в 7-е училище, розказую за 16-ту, пішла я в 6-е училище і так далі. І в ліцей професійний Макаренка. Всі знають про вашу школу. Так що я щиро вдячна директору, всьому педагогічному колективу, всім дітям, що ви такі патріоти, що ви все це, я навіть, я бачила по телебаченню, по візиту за флешмоб, да, День Європи, і коли приїжджав цей посол Польщі,
Але чогось я вімкнула і не зрозуміла, що це 16-та школа. А тепер мені так радісно за те, що я знаю вас усіх. Так що я щиро вам дякую. Сьогодні я хочу вам представити шановного нашого доповідача, не тільки як директора школи, як депутата Крюківської районної ради багатьох созивів, ну як громадського діяча Полтавщини і центральних регіонів України. Олексій Васильович Довбня, заступник краєвого атамана, бунчужний Полтавського казацького товариства, українського казацтва, бунчужний центрального оперативного штабу казацтва України, генерал Харунжий. Работа проводится, ну, штабна работа, на ее не видно, знаете, но багато часу потребує общение и в интернете, и телефонные розмови. Це Полтавщина, це підрозділи товариства, це п'ять їх обласних казацьких організацій в області. Це біля 20 організацій, опять же, обласних, входять в состав Центрального оперативного штабу казацтва. І з кожним треба знайти, обмінятися думками, обмінятися інформацією і так далі. Здесь, ну, що проводиться казацьким товариством, такі яркі, де Олексій Васильович приймав непосредственно участие, то і проведення того ж всеукраїнських турнірів на сьогодні проведено в Кременчуге. Это которые забиты календарный план по спорту, дитячі турніри. Що таке бунчужний? Я от знаю, було сразу вам. Ви, потому що мої терміни казацькі, вони не зрозуміли. Бунчужний – це, як в советський радянський час був політработник, це ідеологія, це робота з молоддю, родинами, дітьми. Оце направлення роботи Олексія Васильовича. Ну, такие яркие, какие, кроме турнира и фестивалей разнообразных, это покрова, проведение покровы, это на День міста и на праздник Свято Перемоги. В этом и в прошлом році не проводила, а так школа участвовала в параде Победы. Участвовала в параде Победы. Я вам скажу, немного таких школ, где керівники у нас в місті, где керівники є казаки. Це дві школи у нас. Інтернат-школа імені Макаренка і от 16-та школа із всіх школ. Було красиве, звісно, зрелище. Ну і проводиться педагогічним колективом робота з учнями, підказацький підрозділ. Не всі ученики школи попадають в цей підрозділ. Краще, пане Світлана Ліберна. Це керівник із Юлією Івановною. Так що така робота. Я дякую вам, Олексій Васильович, за ту роботу, за ту громадську роботу, яку ви проводите по казацтву і по громадській діяльності. Дякую. Слово має Рогозна Надія Андріївна, голова Ради ветеранів нашого мікрорайону. Доброго дня, шановні, добрий вечір, шановні присутні. Я хочу висловити свою думку і думку наших мешканців, а вони ж є батьки нашого оцих дітей, які навчаються в цій школі. І я говорю від їх усіх, щиро дякую всім оцій школі, всім вчителям, організаторам, працівникам цієї школи, за те, що вони дають не тільки такі міцні знання, але коли вони виходять із стін цієї школи, вони вже такі сформовані, мудрі діти, дорослі діти. І вони вже твердо стоять на своєму шляху і знають, як їм поступити і як їм далі жити. Дуже приємно, що в цій школі панує така між учителем і учнем така тепла, дружня обстановка. А це видно і ми це бачимо. Ви знаєте, дитина, ну, не завжди довіриться, навіть не завжди може розповісти своїм батькам, якщо є там якась таємниця в дитини, чи що то там інше. Вона не завжди може розповісти батькам. Але у школі, от оці педагоги, які тут працюють, вони відшукують той ключ,
ключик, іменно той ключик до дитини, і дитина відкривається. Вона все розповідає своєму класному керівнику або своєму вчителеві. Це дуже приємно, це заслуга цих вчителів. Ну, а за співпрацю школи я декілька теж скажу, тому що коли наближаються такі свята, як або 9 травня, чи визволення там міста України, ми завжди звертаємося, громадськість і Рада ветеранів звертається, тому що, ви знаєте, життя зараз важке, але привітати наших ветеранів, їх уже зовсім мало залишається, привітати як-то, що-то зробити приємне, там, чи концерт, може, навіть те чаювання, ми звертаємося до школи, йдемо сюди. І ви знаєте, завжди оці свята проходять дуже добре. Оці, ну так приємно, це вже було по-новому. Заходять наші ветерани в зал сюди. І дітки так тепло їх вітають, завжди вітали всіх, да, квітами, а в цьому році такі кожному прикріпляли символічні маки. Це вже по-новому. І я бачила, як наші ветерани так радувалися, очі у них світилися. Це все було видно. Видно. І ще декілька слів скажу, от коли відбувається в цьому році також оце цей постійний концерт, захід, який був у нас до 9 травня, коли вже на закінчення наші, хор наших ветеранів співав пісню «День перемоги», я дивлюся, наша нова учасниця, ну, бачу сльози у неї на очах. Я говорю, це Тетяна Авраменко, я говорю, Таня, чого ти плачеш? А вона говорить, я ще не бачила такого теплого отвітання, відношення до ветеранів. І ви знаєте, було порівняння, коли ми були, наші ветерани були у річний вокзал, там це і міське було вітання, і міський голова там вітав, і Турківські автозаводські райони були ветерани з усіх. І ви знаєте, теж було вітання і був концерт, але ця ж Тетяна Авраменко в терцентрі, там у Кріпільському районі, сказала, саме краще, саме урочисте, саме зворушливе, от було вітання у 16-й школі. І говорю, вас завжди, а я ще так гордо говорю, відповідаю, так, у нас завжди так. Дуже багато свят проходить в нашій школі. І також між адміністрацією школи і профспілковим комітетом укладений колективний договір, який регулює трудові відносини, режим праці і зайнятості, оплату працівників нашої школи. Також тривалість відпустки, черговість її надання постійно затверджується тільки після згоди погодження профспілкового комітету. Олексій Васильович завжди намагається дбати про безпеку та комфортні умови праці не тільки робітників школи, а й учнів, які тут навчаються. Адміністрація школи на чолі з директором розуміє важливість заробітної плати для нас і прагне максимально можливо навантажити кожного вчителя та в зручний для них час скласти розклад уроків. І я щороку наголошу на те, що тільки в нашій школі, в місті, коли заохочують вчителі додатковими днями до відпустки, завдяки тільки Олексію Васильовичу. Я вважаю, що Олексій Васильович є справжнім господарем та керівником і намагається вкласти правильно гроші, які здають наші батьки. Ми бачимо, що щороку наша школа стає більш естетичною, більш красивою, класи більш сучасними і намагається перетворити нашу школу в різнокольорову планету радості. Дякую і вважаю роботу Олексія Васильовича задовільною. Дякуємо. Так, отже, обговорення ми закінчили і будемо переходити до голосування. Для того, щоб нам правильно провести голосування, як ми вже вирішили з вами таємне, нам потрібно обрати лічильну комісію. Тому членів лічильної комісії я попрохаю зайняти місця ось там за столом, де в нас знаходиться урна для голосування. Зараз вам роздають бюлетені для голосування. Я хочу вам нагадати, як правильно ними користуватися, тому що часто буває так, що ну, неправильно проголосували, а тоді кажуть, можна ми там назад дістанемо, ні, цього вже не можна. Тому я вам нагадую правила для голосування.
результати. Голова лічильної комісії Мелешко Світлана Володимирівна. Будь ласка. Отже, результати таємного голосування про діяльність директора загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 16 Довгня Олексія Васильовича за 2014-15 навчальний рік. Всього було видано бюлетенів 93, з них визнали роботу директора школи за навчальний рік задовільною 92 і незадовільною одна особа. А я хочу вас познайомити ще з одним результатом роботи директора. Ви всі, особливо батьки наших учнів, заходите на сайт школи. В цьому році вже протягом місяця на сайті школи є така рубрика «Підсумок роботи директора школи». І там ви могли в електронному варіанті голосувати. Були там такі оцінки «Відмінно», «Добре», «Задовільно» і «Незадовільно», якою ви вважаєте роботу директора школи. Так от там результати на сьогоднішній день такі. Відмінно вважають 76%, добре 9%, задовільно 9% і незадовільно 1%. Ну, мабуть, це той самий, що й сьогодні, один незадовільний. Отже, такий результат роботи директора школи. Я хочу сказати, що хто нічого не робить, того й не осуджують. Тому, звичайно, негативний результат – це теж результат, який спонукає до дальшої дії. Я дуже дякую всім за таку високу, я вважаю, оцінку, навіть маловато. Я і сам знаю, що десь чогось дуже багато не зроблено, і плани, так сказати, великі, чи то від мене залежить, чи то не від мене залежить, але все рівно крайній директор школи. Як би там не було, грошей немає, ці твої проблеми, ти директор школи, ти повинен знайти спонсори, правильно? Я розумію, що це я винуватий, тому там навіть незадовільно, чи на сайті анонімного голосування було задовільно, там добре. Це дуже приємний, ну, нормальний, хороший результат, тому що сьогодні 100%, навіть, немає. Це тільки в Радянському Союзі було 100%, усі були. Дуже щиро дякую, що ви сьогодні прийшли, погаяли свій час, але я думаю, вам буде корисна інформація, яку ви сьогодні почули, про ту роботу, яку проводить не тільки директор школи, а проводить все весь педагогічний колектив разом з батьками. Дякую вам, здоров'я вам, всього найкращого.